Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР, 4 травня, 1162-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. У будинку кримчанина Тофіка Абдулгазієва російські силовики провели обшук. За версією окупаційних силовиків, власник будинку мав відношення до зникнення в Сирії кримського татарина Енвера Маметова. Але після обшуку поліцейські склали протокол про те, що зв'язок Абдулгазієва і Маметова не доведений. Пізніше сам Тофік розповів про бесіду з силовиками. Одни и те же, говорит, манежи. В манеже, говорит, одни и те же. Потом, говорит, если еще раз будешь где-то снимать, говорит, видео, говорит, будем, говорит, разговаривать по-другому. Как бы я считаю это как предупреждение. Вот. Потому что они мне так ничего не переворачивали дома. Сделали просто вид как предупреждение. Для того, чтобы не освещать события? Да, для того, чтобы я не освещал и чтобы я передал как бы всем, типа, чтобы никто ничего не освещал. Ничего не нашли в доме, однако просмотрели телефон, компьютерную технику, но ничего не найдя, уехали. После того, как уехали, минут через 20 они позвонили опять Тофику и попросили его приехать на допрос в Центр по борьбе с экстремизмом. После этого мы проехали туда, ему предложили сдать отпечатки пальцев и сфотографироваться, на что мы любезно отказались, так как данная процедура является добровольной. После этого провели опрос, в рамках которого мы также отказались давать какие-либо объяснения, потому что мы не знаем, из-за чего эти мероприятия проходят, в отношении кого. Справу Ільмі Умерова розглядатиме Сімферопольський районний суд. Заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров подав апеляцію на відмову Бахчисарайського суду розглядати його справу. Але Верховний суд окупованого Криму не задовольнив скаргу Ільмі Умерова. Окупанти звинувачують у сепаратизмі. Суд принял решение об изменении подсудности только лишь на основании письма руководителя Бахчисарайского суда Елены Лягиной. Лягина ссылается на то, что я долгое время занимал руководящую должность в Бахчисарайском районе, и только лишь на этом основании может возникнуть какая-то заинтересованность у судей, и Верховный суд принял решение изменить подсудность. Я просто, к слову, хочу сказать, что я занимал в Симферополе гораздо более высокие должности, и как они посмотрят на подсудность в Симферопольском районе, покажет время. Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ілінур Іслямов закликав кримчан бойкотувати свято Хадерлес, що цими вихідними проведуть на півострові. Після окупації Криму Росією Меджліс закликав не відвідувати заходи, організовані окупантами. Хадерлес неплохое мероприятие, но в мирное время. В этой ситуации празднование Хадерлеза – это предательство всех тех людей, которые сидят в тюрьмах, все те люди, которые сидят под следствием, семьям тех людей, детей которых и мужей, которых уже нет в живых, которые пропали без вести. Нас мир не поймет. Мы, крымские татары, находимся в том положении, в котором находились евреи во времена геноцида устроенной фашистской Германии. Сегодняшняя Россия – это фашистующее государство, которое убивает украинцев. И мы, как крымские татары, часть Украины всей, должны показать всему миру, на полуострове нахождения, что действительно народ, там находясь, не сломлен. 52 обстріли, 9 українських військових поранені. Такою була остання доба у зоні АТО. Терористи використовують важке озброєння. Про те, як проходять будні українських захисників, розповіли військові Збройних сил України, що знаходяться на позиціях поблизу міста Докучаєвськ Донецької області. Такие вот подарки остаются у нас каждый раз после обстрелов. Ходим, собираем. В основном прилетает 120-й калибр, те же Васильки 82-й. Разные, БМП работает. Стрелкотни у нас маловато обычной. В основном это все крупно. Чаще всего это ночное время, зона обстрела, то есть ночью повышенный риск. Но бывает, конечно же, и днем тоже. Розстрілки йдуть кожен день. Сепаратисти, у них прибори ночного бачення, мабуть, таких немає, як нормальне сучасне військо українське. Тому вони вимушені з своєї позиції прострілювати. Тобто
не бачачи ворога, нікого не бачачи, вони просто прострілюють ту зеленку чи низ, бо стріляють десь ясно стріляють. Прямо чути вистріли гармат, тяжкої артилерії. У Оболонському райсуді Києва відбулося підготовче засідання у справі про державну зраду екс-президента Віктора Януковича. Засідання суду тривало годину. Під будівлю прийшли активісти. Подробиці в сюжеті. Біля будівлі Оболонського суду люди тримають плакати та вигукують патріотичне гасла. В організації «Вільні люди» просять покарання для екс-президента-втікача Віктора Януковича. Владі має бути показово, що кожен президент, хто порушує закон, хто передає своїх людей, він буде відповідати. Він буде відповідати перед судом і перед людьми. Він стільки людей загубив, починаючи з Майдану, що він тільки заслугує на смерть. Більше не на чого. Мені більше нічого не треба. Треба, щоб Янукович отримав покарання, яке він заслуговує. У залі колегія суддів з 3 чоловіків – прокурори і захисники екс-президента Віктора Януковича. Самого обвинуваченого в державній зраді в суді немає. Захист Януковича скаржиться, засідання не може продовжуватися. З урахуванням втручання в діяльність автоматизованої системи немає можливості розпочати розгляд і немає можливості у захисту визначити думку щодо наявності підстав для відводу. Адвокат Януковича запевнив, що його підзахисному є про що розказати. Мы многократно озвучивали, что государство в настоящий момент всячески противодействует эффективному расследованию фактов покушения на Виктора Януковича. Такие действия приводят к невозможности участия нашего клиента в данном процессе лично. Будет возможность обществу услышать другую версию данной картины и самостоятельно разобраться в том, что происходило в марте 2014 года в Криму. Зняття Януковича з розшуку Інтерпола не вплине на справу, кажуть в прокуратурі, і не виключають, що будуть надані нові клопотання. Обвинувачений та підозрюваний Янукович під час здійснення досудового розслідування не визнав свою винуватість. Сторона обвинувачення буде клопотати тільки щодо найвищої міри покарання. Це довічне позбавлення волі. Обвинувачення підготувало до суду понад 100 свідків. Зі сторони захисту – жодного. На сьогоднішньому засіданні судді оголосили перерву до 18 травня. Тоді планують побачити Віктора Януковича у режиму відеотрансляції. Ільвіна Сідбулаєва, Сан Емінов, Заман, АТР. Голова правління Національної суспільної телерадіокомпанії Зураб Аласанія підписав контракт з наглядовою радою суспільного мовлення на 4 роки. За контрактом глава правління почне працювати з 13 травня. 10 квітня вперше керівника Суспільного обирала наглядова рада з представників громадськості та депутатів, а не Кабінет міністрів, як це було раніше. Вітаю всіх. У нас сьогодні, безперечно, такий історична подія, історичний день. Бо сьогодні ми ставимо, я думаю, останню крапку на організаційному етапі створення нашого національного суспільного телерадіомовлення. Менша половина, скажімо так, правління, 3 людини займаються саме контентом. Я і 3 решта займаються виключно реформою. Ви навіть не уявляєте, який жах всій цій системі. То я навіть не буду відволікатися на контент. У Києві відкрили головну фан-зону Євробачення-2017 на Хрещатику. Туди вхід вільний. О 7 годині вечора там розпочався концерт. Зараз у Євромістечку знаходиться наша кореспондентка Лідія Полянська. За останню годину кількість відвідувачів Євромістечка зросла майже до 4 тисяч. Зараз на сцені учасники національного відбору Євробачення 2017 гурт «Люм'єр». Вони виконують 3-ю пісню. Під сценою молодь та люди старшого
віку танцюють, фотографуються. Усі бажаючі грають на барабанах, фотографуються на тематичних стендах. Також відкриті 9 фудкортів з американською, європейською та українською кухнею. Дуже багато дітей, панує дуже святкова атмосфера, і організатори зазначили, що концертна програма буде продовжуватися на цій фан-зоні до 14 травня. Це була Лідія Полянська з Євромайданчику. А що побачили гості Євробачення, які приїхали до Києва? Наша журналістка Єлизавета Цереградська пройшла маршрутом глядачей пісенного конкурсу. Аеропорт Київ – перше, що бачить іноземний гість. Одразу при виході з зеленого коридора – обмін валют. Тут можна обміняти рублі, долари, євро та фунти. При вході у термінал чергують таксі. Дізнаємось вартість проїзду до Міжнародного виставкового центру. Таксометри? Так, у нас 18 кілометрів, 35 посадок. Всі координати. Ну, а тобто це скільки десь вийде? 2 кілометрів 20 точно. На виїзді з аеропорту ще ремонтують дорогу. Їдемо у напрямку центра міста. Місцями дорога ще не в ямах. Станція метро Лівобережна найближча до Міжнародного виставкового центру, де проходитиме Євробачення 2017. Ми вирішили подивитися, як тут готуються до зустрічі гостей. Поки що пасажири користуються одним виходом з двох. Сьогодні 4, тобто завтра. Шляхом до МВЦ квіти. До суботи їх буде більше. Композиція в японському стилі. А чому в японському? Цей рік присвячений японській темі. А що саме буде викладено? Викладе квітки сакури, сонце, яке сходить із-за гор, альтанка. Одразу біля метро закінчують будувати зупинку автобуса. Дороги та тротуари вже відремонтовані. Дорогою від метро можна обміняти злоті, крони, фунти стерлінги, рублі, долари та євро. Для гостей столиці, які вирішили скористатися послугами Укрзалізниці, ми вирішили дізнатися, яка ситуація на центральному вокзалі Києва. Це волонтери Євробачення 2017. Працюють у 2 зміни, по 10 людей кожна. Допомагають туристам орієнтуватися містом. Вони губляться, коли їм потрібно викликати машину, тому що наші таксисти ставлять досить високі ціни, ми допомагаємо їм викликати машину. Якісь цікаві місця в Києві, куди можна поїхати, які фан-зони відкриті на Євробачення. До нас підійшов марокканець, йому потрібно було проїхати до свого посольства. І, звісно, коли він почув таку суму від таксистів, коли ми спитали, скільки буде, йому відповіли десь 150. Ми викликали таксі і вийшло 56 гривень. Дізнатися ціни у самих таксистів не вдалося. Побачивши камеру, відмовляються давати коментар. Таксі? Ні. А ви ж стоїте біля машин таксі? Це не ваші машини? А ми хотіли дізнатися ціни взагалі. Які розцінки? Не скажете? Не знаєте, так? А це не ваша машина? Моя. А ви таксі? Я жду клієнта. А, ви на замовлення. А не знаєте, які ціни взагалі у місцевих? Півфінал пісенного конкурсу Євробачення вже за 4 дні. Єлизавета Цереградська, Ільдар Ісматов, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Наматулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бабун». Будьте з АТР. Гарного вечора.